Segвей створили з надією на те, що він змінить наш світ. 18 років тому в ефірі американського телебачення люди вперше побачили Segвей. Компактний та не менш швидкий та маневрений електричний скутер Segвей. За формою він нагадує колісницю. Немає звичного для нас керма, двигуна та гальм. Із цим чудернацьким транспортом познайомлю вас я, Олександра Лясковська. Головна фішка Segway полягає у простоті керування. Цей транспорт з автоматичним балансуванням повністю залежить від ваших рухів. Ви нахиляєтесь вперед і скутер починає їхати. Максимальна швидкість, яку вам вдається набрати, стоячи на Segway, 20 км на годину. Проте такий скутер – це не просто два колеса та стовп руля між ними. До платформи Segway прикріплений невеликий комп'ютер та система сенсорів. Особлива технологія визначає центр ваги людини. Уявіть, приблизно 100 разів на секунду пристрій оцінює ваші рухи та зміну балансу тіла. Segway, без сумніву, транспорт майбутнього. Він чудово підходить для пересування містом, адже дозволяє забути про затори. Ще його називають пристроєм для лінивих. Більше не потрібно тримати рівновагу. За вас це зробить смарт-система. Ви спитаєте, який мудрагель створив такий унікальний транспорт? А я відповім. Segway – це творіння Діна Кеймана, геніального винахідника, який ще у школі розробив світло-музичну систему. До речі, назва Segway походить від музичного терміну «секю», що в перекладі з французької означає плавне переміщення з одного стану в інший. Саме через маневреність та плавність Segway популярний не тільки серед молоді, але й серед держслужбовців. Військові, поліцейські, медики, працівники аеропортів – це далеко не повний перелік поціновувачів такого скутера. Що вже говорити про гравців у гольф? Для них Segway – справжня знахідка. Неймовірно, але факт. Компанія Super Segway зібрала у Вірменії ансамбль, який танцює виключно на цьому транспорті. І ще одна важлива деталь. Такий електроскутер належить до найбільш екологічних засобів пересування у світі. Тому цілком ймовірно, що скоро Segway стануть непоганою альтернативою автомобілям. У більшості європейських країн Segway вважають повноцінним транспортом на рівні з мопедом і велосипедом. Вже кортить скоріше випробувати цей новітній чудопристрій? Тоді вперед! В Україні Segway можна придбати за прийнятною ціною. Найдешевший варіант коштує приблизно 5 тисяч гривень, а найдорожчий сягає 20 тисяч. Тож будьте у тренді та переходьте на Segway. А з вами була я, Олександра Лясковська.